А ось народному депутату Олексію Ковальову оголосили підозру у державній зраді. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Кримінальне провадження щодо народного депутата було відкрите ще у квітні 2022 року. У ході розслідування було встановлено, що Олексій Ковальов обійняв посаду заступника самопроголошеного голови Херсонської адміністрації. Ну, будемо думати, що кара чи тапак відповідальність, знаєте, прийде до ось цього колаборанта і зрадника.